трансфертне ценотворення – це про пиріг. Є, умовно кажучи, група компаній, певно, да, така пекарня. І, відповідно, кожна компанія всередині цієї групи, да, вона якусь складову до цього прогану дає. І, відповідно, трансфертне ценотворення – це про те, як справедливо поділити шматки цього пирога між тима компаніями, які це внесе кроплі. Тобто на сьогодні ти можеш в нашій, принаймні, роботі, в податковому консалтингу, в фінансовому консалтингу, ти можеш отримати всі дані, які тобі є необхідні, ну, максимум даних. Єдине питання – власне, бо більшість інформації, вона є платна. Ми, скажімо, певну текстову інформацію аналізуємо через чат GPT. Умовно кажучи, судовий кейс, ну, досить просто проаналізувати чатом GPT. Всім привіт, з вами YouControl, мене звати Богдан Лупашко, і сьогодні ми продовжуємо цикл наших інтерв'ю з цікавими людьми на цікаву тему. Говоритимемо про консалтинг та про відкриті дані і про взаємодію цих двох сфер. В гостях у нас сьогодні Володимир Чижиков, керуючий партнер компанії А1 Consulting. Добрий день, Володимире. Добрий. Приємно мати. Навзаєм, Володимире, давайте почнемо з вас. Ви фахівець із трансферного ціноутворення. Трансфертного. Я постійно... Я постійно не можу зрозуміти. Точніше, я навіть постійно вимовляю неправильно це словосполучення, і мало хто його може нормально пояснити. То ви можете пояснити, що таке трансфертне ціноутворення і яку роль воно в цьому процесі, який ми тільки що обговорювали, займає? Ну, ми в цілому займаємося податками. Трансфертне ціноутворення – це така частина, скажімо, податкового консалтингу. Дуже, до речі, каже, транспортне ціноутворення чи трансфертне ціноутворення. Є така помилка у наголосі. Трансфертне ціноутворення в мене колегами в KPMG, років вже, не знаю, скільки, з 10 тому я почув його визначення, да, і воно найкраще, яке чув, да, що трансфертне ціноутворення – це про пиріг. Да, про пиріг, ну, пиріг, піца, пиріг, як пиріг, що називається, да, коли є, умовно кажучи, група компаній, певно, да, така пекарня, і компанії, і ця пекарня пече пиріг, там, не знаю, яблучний, так сказати, да. І, відповідно, кожна компанія всередині цієї групи, да, вона якусь складову до цього прогану дає. Хтось дає яблука, хтось борошна, хтось воду, хтось електроенергію, хтось там оренду пекарні. І, відповідно, трансфертне ціноутворення – це про те, як справедливо поділити шматки цього пирога між тима компаніями, які це внесе кроплі. Скільки, яку частину пирога, хто повинен отримувати. От це концептуально, про що трансфертне ціноутворення. Якщо це перекладати, ну, вже на практику, да, то трансфертне ціноутворення – це про справедливість. Яка частина, скажімо так, прибутку, да, в яку країну, в розрізі міжнародної групи компаній, да, яка працює там в багатьох юрисдикціях, да, як прибуток великої групи, я не знаю, там умовний Макдональдс, да, як він повинен розподілятися серед країнами, де ця група працює. Тобто про справедливість розподілу цього прибутку. Ну, і якщо ми кажемо прибутку, відповідно, і податків цього прибутку. З точки зору держави, це про справедливість сплати податків всередині країни. А якщо вже казати про таку практичну площину, то тільки механізмом розподілу прибутку, да, є ціна, тобто ціна чи націнка, там, да, ставка. Відповідно, коли вже регулюють питання трансферного ціноутворення, це вже питання йде от справедливості ціни. Якщо ми кажемо, що ціна – це інструмент розподілу прибутку, там, за якою ціною я продаю своїм пов'язаним особам за кордоном, чи за якою ціною я купую, да, от питання ціни, справедливості ціни. Тому трансферне ціноутворення займається справедливістю розподілу прибутку в рамках однієї групи компаній між країнами, да, і механізмом, якої часто є ціна чи націнка. А воно в Україні працює? Чи це тільки міжнародний інструмент? Ні, звісно, у нас з 13 року працює законодавство трансферного ціноутворення, і податкові органи у нас дуже активно перевіряють бізнес, український бізнес, ну, який український бізнес, який має дочерню компанію за кордоном, скажімо так, да, чи
які компанія працює, і міжнародний бізнес, який працює в Україні, дуже активно перевіряє на дотримання законодавства про цензуру. Тобто, наскільки справедлива частина прибутку лишається в Україні. Звісно, у нас працює на там приблизно 2-2,5 тисячі компаній звітують податково, вони мають, ну, звітують по транспортному цензуру, і потенційно от є предметом перевірки і діяльності в Україні. І, в принципі, податкова дуже активно цим займається. Ну, і, напевно, ви теж цим займаєтеся, тому що це ж треба контролювати, і в ваших послугах є, в переліку ваших послуг є теж трансфертне ціноутворення. То скажіть, будь ласка, в чому тут полягає консалтинг і чим відрізняється від аудиту? Тому що теж внутрішні перевірки теж відбуваються. Ми допомагаємо бізнесу якраз визначити справедливу ціну, чи перевірити, чи є от фактично ціна справедливою. Ми допомагаємо підготувати цю звітність, яку потім звітує податково. Там є різні форми звітності, да? Так я не буду зараз як про специфіку, так концептуально. Допомагаємо підготувати звітність податкову, і якщо податкова має питання до платників, якщо є податкові перевірки, а можливо, ну, бувають податкові спори, тобто в суд йдуть платники податкового, ми допомагаємо платникам, проводжуємо ті суперечки з податковою в суді. Тобто консультаційна частина з точки зору консультування, як там правильно побудувати процеси ціноутворення, комплаєнсна частина – це підготувати звітність податкову, і, знову ж таки, консультаційна частина – це супроводження можливих спорів суперечок з податковим органом. Ну, так, якщо дуже просто. Я не відчеплюсь від трансфертного ціноутворення, бо знову заговорився, коли вимовляв. Володимире, скажіть, будь ласка, чи можливе вирішення таких спорів в межах одного холдингу? Чи це виноситься постійно назовні? Ну, наприклад, якщо ми говоримо про той пиріг, про який ви згадували, то всі, хто бере участь у його випіканні, вони можуть бути частинами одного холдингу? Чи це обов'язково різні компанії? Ні, це, як правило, це якраз частина холдингу, це якраз один великий, одна велика група компаній, яка має там підприємство і в Україні, і за кордоном, да, і якраз це питання всередині, от як розподілити прибуток всередині одного холдингу, якраз про це. Тобто, що є питання, є Україна, є інші країни, в яких є представництво, скажімо так, холдингу, так, і от питання, яка займає відносини між Україною та іншими країнами стосовно справедливості. Це, як правило, питання Середині холдингу. Тобто навіть такі спори виникають в самому холдингу, коли, здавалося б, все мало працювати як один механізм? Ну, як сказати, це, ну, всередині холдингу можуть бути питання, в принципі, справедливості розподілу прибутку, але фінально все одно це перевіряє податкова. Ну, чи контролюючий орган відповідні, не тільки в Україні, це може бути в іншій країні контролюючий орган. В принципі, це така штука транспортного утворення на навазі, яка працює у всіх країнах, там плюс-мінус схожі правила. Тому питання виникає всередині холдингу, і всередині дійсно, ну, тобто суперечок, ну, я не думаю, що можуть бути суперечки, так. Всередині холдингу може виникати питання, яким чином побудувати ціноутворення, але фінальний, скажімо, користувач це і фінальний перевіряючий, це все одно податково. Зрозумів. І чи можна тоді уточнити з приводу можливо, ну, процедури самої я не знаю, перевірки, чи як це називається, коли проводиться аудит всередині того великого холдингу між різними компаніями, які ви інструменти застосовуєте для того, щоб це робити? Давайте так, ще тоді крок назад історію. Який є от ключовий принцип, він називається принцип витягнутої руки транспортного утворення, так, arm's length. Тобто, ну так, на відстані витягнутої руки, тобто прозорий, так. Да? Тобто, в чому полягає принцип трансфертного ціноутворення, що всередині холдингу чи групи, да, ти повинен працювати по ринкових цінах. Тобто, по таких цінах, як між собою працюють незалежні, непов'язані компанії на ринку. Це такий ключовий принцип. По суті, предметом перевірки там, податкових органів, контролюючих органів, завжди є, чи дотримається цього принципу, чи ні. Тобто, чи маєш ти ринкові ціни. А як ми казали, ціни – це лише інструмент цього розподілу цього права. І відповідно, коли ми кажемо, що ну треба проаналізувати ціни, націнки, ставки, комерційні умови чи ринкові вони є, передусім основним джерелом для того, щоб ну це обґрунтувати чи довести, є ринкові дані. Тобто, якщо ми кажемо, що ми повинні ж перевірити, чи є щось ринкове, ми повинні піти на ринок, знайти дані і зробити цю перевірку. Які саме дані?
це дуже, ну, дані дуже різні, починаючи від реєстрів, скажімо так, публічних там з структурою власності, з реєстром власності, публічних і непублічних реєстрів. Це дані стосовно цін, націнок, стосовно процентних ставок, дані стосовно там економічних, макроекономічних показників. В принципі, дані, як правило, це дані юридичні, стосовно структури власності взаємодії відносин компанії, і це дані фінансово-економічні, дані про ціни, про націнки, про фінансові показники, про економічні показники. Фінзвітність, напевно. Фінзвітність, звичайно, да. Фінзвітність, ну не тільки фінзвітність, ну да, звичайно, до основних таких інструментів це дані фінансової звітності. Тому відповідно в рамках роботи і платники, і консультанти, і податкові органи, да, це часто дуже робота з різними базами даних. Ну, називаємо їх базами даних, да. Десь це реєстр, десь це база даних, десь це якісь аналітичні огляди і так далі, але це там все база даних. Тобто, по суті, ключовою основою для проведення такого аналізу в роботі, як з боку контролюючого органів, так і бізнесу, є аналіз відкритих даних, ну, аналітики. Ну, і коли я кажу відкритих, це, скажімо, даних, які можна або безкоштовно, або за, ну, або придбати доступ до них, да? Це не обов'язково безкоштовних, але відкритих даних. Це важливий елемент в роботі, один із головних елементів в роботі. Є ще там, звичайно, питання юридичні, як трактувати певні моменти з точки зору саме законодавства, да, але от, з точки зору практичних механізмів, відкриті дані, економічні, фінансові, юридичні, це є ключовим елементом в роботі. Я так розумію, що ці дані ви берете у ваших клієнтів в межах одного холдингу, чи ви шукаєте їх ще в інших місцях? Да, є певна інформація, яку ми беремо у клієнтів. Наприклад, якщо клієнт, я не знаю, працює там з якось пов'язаною особою, да, продає товар X, да, і цей саме товар він продає на непов'язану особу. Ну і відповідно по логіці, ну, ціни повинні бути, ну, плюс-мінус там однакові, да? Ну, принаймні з точки зору законодавства. Звичайно, там є нюанси, який обсяг цього товару, куди цей товар їде і так далі, але так, ну, загально. Звичайно, частину даних, які ми використовуємо, це клієнтські дані, безумовно. Але велика, я б сказав, більша частина це щось таки ринкові дані, відкриті дані різних там спеціалізованих агенцій та баз даних, які використовують. Більша частина. Тоді скажіть, будь ласка, чи вистачає вам тих відкритих даних, які мали би бути відкриті, чи мають бути відкриті, але все одно вони деколи недоступні. Ну, в умовах воєнного стану вони були перезакриті. І якщо не вистачає, то яких саме? Ну, так, да, якщо казати про такий технічний елемент, відразу так, коли були закриті реєстри, звичайно, ну, це ускладнювало роботу і не вистачало цієї інформації, звичайно. Ну, тобто, безумовно, наприклад, ну, коли був закритий ЄДР, чи, наприклад, для нашої роботи там реєстр податкових консультацій, да, індивідуальних податкових консультацій, які податково випускають. Наприклад, там цього дуже не вистачало в роботі. І, звичайно, ну, це критично, це незручно, тому тут, ну, і мови немає, тому ми звикли до роботи. А де ви брали ці дані? Чи ви їх не використовували взагалі? Ні, ми використовували, ну, ми використовували, я не знаю, там, через, скажімо, там різні сервіси, U-Control, Open Data Bots, там Clarity Project, ну, якщо ми кажемо про якісь там агрегатори. Я про українські, да, зараз дані кажу. Звичайно, бо вони були закриті. Якісь дані, які податково публікували, як от реєстр індивідуальних податкових консультантів, ми просто не мали доступу, ніхто не мав доступу до них, тому ми не використовували, це було дуже незручно. Коли був реєстр судових рішень закрити, ну так само ті самі агрегатори ми використовували для того, щоб не мати доступ до судових рішень. Звичайно, це незручно було, коли публічні реєстри були закриті. Так. А якщо казати, ну, в цілому, тому що ми багато використовуємо комерційних саме джерел інформації, тобто не публічних реєстрів, а комерційних джерел, то в принципі, ну, вони були відкриті, ну і вони були є відкриті, ну, єдине, що вони, ну, і даних, скажімо так, для роботи достатньо, питання вартості. Такі питання вартості. Тобто на сьогодні ти можеш
в нашій принаймні роботі, в податковій, податковому консалтингу, в фінансовому консалтингу, ти можеш отримати всі дані, які тобі необхідні, ну, максимум даних. Єдине питання варто, ну, бо більшість інформації, вона є платна. А можете приклад навести? Бо ви зараз так говорите, я от не зовсім розумію, які саме комерційні дані ви маєте на увазі. Це тільки... Ну, наприклад, дані, ну, фінансова звітність компанії, да? Ну, як приклад. Да? Часто в роботі нам потрібна не тільки фінансова звітність там, українських компаній, да, мати доступ, а до компаній у всьому світі. Угу. Ті самі Азії, США чи Європі. Да? Є різні бази даних, які містять таку інформацію по агреговану по фінансовій звітності іноземних компаній. Там є база даних, ну, така дуже популярна з трансферного центру, по всіх знає, там Бюро Ван Дайк називається, агенція Moody's володіє. Mm-hmm. Бюро Ван Дайк, по суті, дані Moody's, давайте, да, будемо казати. Вони є, їх можна придбати, але вони достатньо дорогі. А в Україні? Як ви справлялися з цим? Ну, ми придбаємо от різні бази даних міжнародних агенцій, Refinitiv, Bloomberg, саме Moody's. І там є наші компанії українські, так, в них? Там є і наші компанії українські, так. Да, була затримка з даними, ну, оскільки була затримка з поданням, я думаю, звітності в статистику, була, ну, певна затримка даних і по українських компаніях, і в міжнародних базах даних, так, тому що це було незручно. Але, в принципі, ну, такі бази даних є, вони є платними. Тому от сказати, що, ну, скажімо так, сказати, що не вистачає відкритих даних чи там доступу до відкритих даних, яка потрібна для роботи, ну, я б не сказав, тому що, ну, це питання вартості. Навіть дані, які, скажімо, не стандартизовані, ну, певні, я не знаю, там у нас були, ну, різні питання, наприклад, там виникали, ну, це реальний приклад, там ставки фрахт на балкери, на малотонажні судна, на річкові судна, да, в нас виникало таке питання там для роботи, нам потрібна була така аналітика, як приклад, да. Вона, ну, не публікується в такому широкому загалі, але в принципі її можна придбати там індивідуально, да, у провайдера даних. Тому питання часто вартості, це перший такий концептуальний елемент, але знову ж таки дані отримати можна. Друге питання – це питання зручності. Ну, не вистачає багатьом провайдерам, скажімо так, юзер-френдлі інтерфейсів. Це питання зручності доступу до цих даних. Да? Не завжди ти можеш в зручному і, скажімо, придатному форматі до швидкого аналізу отримати ці дані. Тобто не завжди ти можеш забрати дані по API, багато провайдерів баз даних вони не дають, або вартість API, вона там просто космічна. Тобто є питання зручності. А якщо казати про дані, до яких доступу в принципі немає, звичайно, є така інформація, до якої б хотілося мати доступ, але такої інформації, ну, в повному обсязі немає. А, наприклад, тобто, можете сказати? Так, да, про Україну, якщо казати, да, це більш повний доступ до митної статистики, наприклад. Да, у нас є, на щастя, вже у нас є кілька років тому з'явилися такі більш розширений доступ, BI-версія митної статистики, через сайт митності можна подивитися, да, наприклад. Але, знову ж таки, це досить ще, ну, це не вся інформація, яку б хотілося бачити, да, в тому митної статистики, наприклад. Не вистачає даних, скажімо, певних секторальних даних, ну, економічних даних по різних секторах роботи. Зараз поясню, да. Тобто у нас є Держстат, в принципі, вони, ну, непогану інформацію публікують, але формат інформації Держстату, от я працюю з Держстатом 15 років, формат інформації, звітів, репортів, він, я не, за 15 років він не змінився, ну, якщо так, чесно. Я теж з ним стежу, підтверджую. Як я почав, да, працювати 15 років тому з Держстатом, ну, класна інформація, супер, але є нюанс. Перший нюанс, ну, напевно, це проблему, можливо, складніше вирішити, це питання лагу в часі. Тобто, коли є інформація, там, ну, не знаю, на минулий місяць, там, через 3 місяці, через 2 можуть отримати. Тобто, певне питання затримки з часом. Ну, я розумію, що це там робоче питання, що цю інформацію треба забрати, агрегувати, але тим не менше, я впевнений, що якщо автоматизувати збір статистичної інформації, це можна робити значно швидше. Це перше. А друге питання – це, ну, форма і контент. Да? Тобто багато, я ж кажу, 15 років форма статистичної звітності не мінялася. Там багато інформації, яка не дозволяє робити більш глибокий аналіз, от, певних питань, які, принаймні, от, нам потрібно, да, в роботі.
Тому от статистичні дані, які Держстат публікує, вони, ну, як на мене, потребують реформування. Ну, саме реформування. Звичайно, не вистачає, це вже якщо казати не про Україну, звичайно, не вистачає публічних реєстрів. Ну, тобто ми розуміємо, що які країни ці реєстри публічними, яких інформація не публічна і складно, ну, і складно отримати, чи взагалі неможливо отримати. Звичайно, не вистачає інформації про публічне про бенефіціарів. Компанія це також просто нам роботу, тому що в нас часто, ну, коли ми працюємо, да, і нам є питання визначення пов'язаних осіб, да, нам часто треба там більш глибокий аналіз робити стосовно на рівні бенефіціарів, да, які особи пов'язані чи не пов'язані. Тому, в принципі, ну, це більше в глобальному контексті, але я думаю, що там з часом це зміниться і, в принципі, ця інформація буде доступна. Ну, я так трошки, може, похвалюся з приводу пошуку бенефіціарів. U-Control запустив проект RUSSETS, може, чули про нього. І там є можливість пошуку бенефіціарів. Так, так, це міжнародна платформа, де можна шукати бенефіціарів компанії. І, до речі, там досить легко їх знайти, якщо це не реєстр Кіпру, які закриті, там, чи якихось інших офшорів. От реєстр Кіпру якраз дуже цікавий. Так, про це вже тема для окремого інтерв'ю, напевне. В будь-якому випадку. Володимире, хотілося б вже йти до завершення. Скажіть, будь ласка, чи є у вас, можливо, якийсь такий workflow кейс, як провести перевірку контрагента в межах, ну, от, вашої сфери? Як ви робите це? Ну, по-перше, я б розділяв, да. Тобто є перевірка контрагента, який станов умовний KYC, да, скажімо так, в рамках, коли ти приймаєш контрагента. Це одна історія. Це коли новий контрагент, ви маєте на увазі, так? Коли новий контрагент сам наш, там, ми там приймаємо нового контрагента, ну ми дивимося ту саму публічну інформацію, реєстри власності, реєстри судових спорів, ми дивимося багато інформації просто в інтернеті. Скажімо так. Ну, тобто ми дивимося відкриті дані, передаючи контрагенти, визначаючи для себе ризики роботи з таким контрагентом. Mm-hmm. Наприклад, да, зараз, ну, будь-які зв'язки з Рашою Федерацією, ми дивимося, да, ну, звичайно. От. І потрапляли це такі контрагенти, скажімо, да, які там, ну, скажімо, і зв'язок є, працюють, на жаль, ну, для. Причому українські компанії, да, там на російських клієнтів, скажімо, да, всяким чином хочуть уникнути розголосу, да, публічності, але, ну, якось там волюють, але працюють. Ну, а як ви їх знаходите? Який секрет виявлення таких контрагентів? Дивіться, ні, насправді, якщо там структурована компанія дуже добра, ну, розумно, да, що це такий, скажімо так, ну, злий розум, скажімо так. Але якщо вона правильно структурована, дуже складно знайти, насправді. Але у нас було такі два потенційні клієнти, про які ми відмовилися. Ми це побачили в контексті того, що вони роблять. Ну, ми почали, тобто, з точки зору структури питань не було взагалі ніякої пов'язаності з Рашкою, не було, тобто, ну, все ніби нормально. Але специфіка бізнесу, коли ми там почали розбиратися, розмовляти з клієнтами, ну, це один, це був криптобізнес, друга компанія це була, ну, скажімо так, ну, певна IT-компанія. Ми, коли ми почали дивитися клієнтів, як зростали обороти, ми зрозуміли, що це два бізнеси побудовані для того, щоб, ну, в одному випадку відмивати російські гроші, в іншому випадку, скажімо так, ну, був перебудований бізнес так, щоб продовжувати працювати з російськими клієнтами, чи, ну, чи з особами. О, тому, коли ми почали саме бізнес-кейс дивитися, ми, в принципі, ну, це було, ми до кінця, скажімо, за руку не вкупили, да? Але, в принципі, було, ну, висока вірність того, що це Russia-related, скажімо, бізнес, і ми відмовилися від роботи. Але з точки зору структури, ну, взагалі не причепиться, тобто ніяких зв'язків з Рашою, ні менеджменту, ні людей, ні компанії, ні операцій, ну, нічого. Тобто ховаються такі бізнеси і їх? Звичайно, ну, є, ну, я ж кажу, от, там за останні кілька місяців дві такі компанії до нас зверталися, там, по питанням податкового консультування, тобто, ну, і пішли вони там за російським кораблем.
А, ну, от, власне кажучи, тому з точки зору перевірки клієнтів, ну, це кейс-бай-кейс, ну, дуже залежить, тому що таки. Ну, у нас дуже багато клієнтів великих, публічних, там, ну, українських міжнародних компаній, ну, які там не потребують, скажімо, якоїсь супердетальної перевірки, ну, великого бізнесу, великого, середнього, дуже відомого бізнесу, які продукти ми споживаємо там кожен день чи послуги. Це от кейс прийняття клієнтів. Кейс, коли в рамках роботи от нам треба перевіряти, скажімо, контрагентів наших клієнтів, така історія. Ну, звичайно, ну, це постійно відбувається. Ну, звичайно, ми аналізуємо, знову ж таки, публічні дані відкритої інформації. Відкрита інформація. У нас є просто вже певна встановлена методологія, придбані підписки на різні бази даних, агрегатори інформації. Ми просто перевіряємо стосовно, ну, і структури власності, і економічних зв'язків, і фінансових зв'язків, оборотів, експорту, імпорту, географії роботи компанії і так далі. І звичайно, дивимося інформацію в медіапресі, тому що, ну, знаєте, як диму без вогню часто не буває, якщо, ну, якщо там є якісь там питання по певному бізнесу, по певному бенефіціару, воно скрізь це впливає. І ми це побачимо. Ми можемо не отримати юридичного підтвердження, що я не знаю, там такий-то бізнес контролюється таким-то бенефіціаром. Да, ми можемо не отримати от прямого евіденсу. І часто, ну, так структуровані бізнеси, що де юри ти просто, ну, фактично контролюється. Це там найскладніша ситуація, коли фактично бізнес контролюється певною особою, але юридично він не контролюється. Да. Ну, але тим не менше, як кажуть нас, за факти та обставини, да, говорить про те, що, ну, от є така ситуація, ситуація контролю. Тому, в принципі, в нас є методологія, що склалася. Вона з одного, ми це робимо для податкових цілей, тому, в принципі, це не методологія, не яку ми придумали, це методологія, яка там встановлена нормативними правовими актами і судовою практикою, підходів судів до аналізу, там пов'язаності, скажімо, да, чи економічного впливу, фактичного впливу. Тобто ми використовуємо там методологію, по суті, державну чи там нормативну, плюс використовуємо відкриті джерела даних, ну, як правило, це база даних та агрегатори інформації. Ну, в більшості платні, які дозволяють просто нам зробити картину. Конкретний кейс, ну, скажімо, там часто у нас є питання встановити, чи є там компанія А пов'язана з компанією Б. Та, ну, така часть популярна історія. У нас є алгоритм, ну, тобто аналізу там, публічних баз даних, ми йдемо в реєстр, йдемо в e-control, йдемо в Clarity Project, йдемо там, там Moody's, публічні реєстри, там Panama Papers, і так, ну, інформацію стосовно, ну, перевіряємо про згадки, скажімо так, інформацію, дивимося кеш Google, дивимося історію, ну, взагалі, різних статей, я не знаю, там, ну, публікації стосовно, ну, того, де, в принципі, згадується, що от компанія ніби не група компаній, компанії не зв'язані, але там в якихось статтях пишуть, що це там, ну, це група компаній, чи контролюється там бенефіціаром X. Да? Тобто, в принципі, я б не сказав, що у нас якісь визначні кейси, да? Але постійно в роботі, ось це така найтиповіша історія, коли нам потрібно економічний чи юридичний зв'язок двох компаній визначити, ну, чи визначити, що він є, чи він, чи його немає. І відповідно алгоритм аналізу просто великої кількості джерел, які ми дивимося, щось ми можемо автоматизувати, щось доводиться дивитися ручками, ми скажемо, да. І ми там документуємо це і робимо там висновок, чи є ці компанії пов'язані чи ні, чи спільним контролем чи ні. Угу. А яка частина роботи робиться руками, а яка автоматизована, і скільки на це йде часу? Дивіться, ну, в принципі, на може, жаль, співвідношення, велика, так, щоб простіше відповісти. Да, на жаль, ну, велика, досить велика частина роботи робиться руками на сьогодні. Ну, чому? Тому що, по-перше, багато різних джерел ми використовуємо. Ну, наприклад, фінансову звітність ми беремо з одного джерела, дані щодо судових справ, кейсів цієї компанії і структуру власності з другого джерела, дані щодо от, її зовнішньоекономічної, ну, статистики, її митну статистику, та сама з третього джерела. Да? І відповідно, ну, звичайно, я не знаю, наявність якоїсь там універсальної платформи, такої більш широкої, воно б більше допомогло. Ну, от, да, там, умовно кажучи, той самий U-Control має там більш широку інформацію про фінансову,
ну, фінансові складові і митну статистику, да, певні агреговані дані. Єдине, що тої деталізації не завжди вистачає. Тому проблема автоматизації полягає в тому, що багато різних джерел інформації в різних форматах, які, ну, які треба продивитися. Тому, в принципі, велика частина, ну, я думаю, 70% точної роботи, там 60-70% точної роботи залишається. Звичайно, ми там намагаємося автоматизувати те, що можна автоматизувати, тому використовуючи IP-клієнтів, провайдерів, ну, і певно автоматизацію всередині проводимо, так, там, скажімо, да, застосування, ну, умовно роботів, да, там, маковців, Excel чи, ну, там, певного там простих програм. Але знову ж таки ручний елемент поки що досить значний. До речі, чат GPT зараз багато речей спрощує. Ну, як спрощує, скажімо, ну, він, ну, точно в плюс. Та? І якщо, в принципі, налаштувати API чату GPT, ну, синхронізацію, да, чату GPT з там певним джерелом інформації, є певні технічні складності, але ми там намагаємося, ну, скажімо, імплементувати. Це, ну, це класна історія. Тобто ви... Я особисто... Ви імплементували в облікову систему роботу з чатом GPT? Не в облікову систему, ми, скажімо, певну текстову інформацію аналізуємо через чат GPT. Через чат GPT. Цікаво. Ну, умовно кажучи, судовий кейс, наприклад, да? Ну, досить просто проаналізувати з чатом GPT. Ну, звичайно, українська поки що в нього немає, скажімо так, англійської краще. Але я думаю, що це вже не за грами. Да, ми, в принципі, аналізуємо текстову інформацію через чат GPT. Ну, є питання обмеження там кількості інформації, яку можна завантажити, це вирішується певними там зовнішніми сервісами IP, але я думаю, що незабаром можна, ну, це можна буде спростити. В принципі, аналіз того самого контрагенту потенційно при певному елементі автоматизації через чат GPT можна бути питання первинний, який там звіт, скажімо, да, певний такий драфт звіту по контрагенту можна буде робити, я впевнений. Тобто ви вже, в принципі, на власному прикладі показуєте, як треба готуватися до того, про що ми говорили трошки раніше, коли почнеться відбудова, ви вже будете попереду своїх конкурентів і будете мати такі технології, які дозволять вам автоматизовувати ці всі процеси. Я думаю, що конкуренти так само використовують чат GPT, напевно, я, ну, мені шкода сказати, але, ну, по якому випадку, він, ну, він дійсно, я зараз не буду там казати про те, як штучний інтелект вплине на майбутнє людство, да, це, ну, цікаве питання. Цікаве, я тиждень тому цікаве інтерв'ю, до речі, Ілона Маска з цього приводу було. Рекомендую подивитися там, кому це цікаво. Тематика. Але те, що в роботі, ну, він дійсно може автоматизувати певну частину рутинних процесів, ну, це точно. Зрозумів. Ну, будемо бачити, майбутнє не за горами. Все, що нам треба, це перемога і можливість повноцінно працювати не під обстрілами в мирній країні. Так, вже на завершення хотів сказати, і от ми почали з концертного ціонтворення. От мій партнер, співзасновник компанії Один, Микола Мішин, ну, відомий чи найкращий, чи найвідоміший спеціаліст в області трансферного ціонтворення міжнародного податкування в Україні, по такої багато років працював. Він наразі перебуває в ЗСУ, ну, безпосередньо на сході країни, в небезпечному місці. Також, от, дякуючи йому і таким хлопцям, чоловікам і дівчатам, як він, да, от ми маємо змогу сьогодні, тому також хочеться подякувати Миколі Олександровичу, да, маючи змогу, і його, нашим хлопцям і дівчатам, да, за ту можливість. Ту можливість, що ми можемо говорити про те, як використовувати відкриті дані, і тому побажати, щоб вони повернулися скоріше додому. Так, дякуємо їм, дякуємо всім нашим захисникам. І якщо ви, мені здається, у вас на сторінці десь був збір для них. Да, ви вже зібрали? Да, да. Ну, ми періодично щось збираємо, у нас є там більш масштабні збори там на дрони чи на автівки були. Зараз немає потреб. До речі, на щастя, зараз то там ці опікуємося трьома військовими частинами, Микола Олександрович, ще двома наших працівників. Немає якихось, на щастя, немає якихось суперпотреб. Хлопець, все є. Кісточкові питання ми вирішуємо, це там, ну, автозапчастини для ремонту, ну, і дрони маленькі там,
Але глобальних немає, але дійсно в нас є благодійна організація «Один допомога». На сайті «Один консалтинг» можна перейти на стрінку «Один допомоги». Ми постійно збираємо для військових кошти, викладаємо звідти те, що ми працюємо. Да, і дійсно, ми там раді кожній гривні, тому що багато власних коштів вкладаємо. Маємо багато власних, ну, 10% там, власного прибутку ми направляємо на наш фонд для допомоги, ну, традиційним ЗСУ. Тому, в принципі, тим, хто там колегам, податковим консультантам, ми будемо багато нам допомагають, але будемо вдячні допомогу, тому що власне завжди, завжди потрібні щось потрібне. Від дрібних речей до глобальних дронів, там автівок, екофлоу, генераторів і так далі, до від банальної, я не знаю, там термобілизму. Тому будемо раді будь-якій допомозі. Ми закріпимо посилання на ваш фонд внизу під відео. Десь тут, можливо, буде QR-код на відео. Спасибі вам, Володимире. Спасибі вам. Спасибі вам. З нами був Володимир Чижиков, керуючий партнер компанії А1 Консалтинг. І, власне, про консалтинг ми і говорили, а ще про відкриті дані і взаємодію цих двох сфер. А якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть їх внизу, обов'язково відповімо. А на тому все. Віримо в ЗСУ, не забуваємо донатити на наших захисників і перевіряти ZU Control. Бувайте!